Молоді, красиві й трохи схвильовані. Півтори сотні випускників – майбутні перекладачі, юристи та інженери, запевняють, повні сил та знань та готові стати до роботи. Націлений так на прокуратуру, захищати нашу державу і людей в державі також. Подобалось дуже вчитися, звичайно, але треба йти в доросле життя. Позаду в них веселе студентське життя, недоспані ночі за підручниками, курсовими і дипломними. Попереду – доросле майбутнє. Звідси випускаються справжні спеціалісти, які знають свою справу і знають, чим допомогти людям, яким потрібна допомога в юридичних справах. Це вже третій випуск студентів із академії позаяк цивільні спеціальності, а це автомобільний транспорт, правознавство та філологія тут відкрили лише в 2011 році. Щоправда, вже в найближчі роки саме студентів в академії побільшає, бо з'являться ще два нових навчальних напрямки. Це така спеціальність, як телекомунікація та радіотехніка та психологія. В цьому році ми здобули ліцензії на провадження цієї освітньої діяльності, тому в найближчій перспективі ми будемо запрошувати студентів на навчання за цими спеціальностями. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.